Дорогі друзі, доброго дня, слава Україні, слава Ісусу Христу. Щиро вітаємо вас в місті і запрошуємо всіх долучитися до всеукраїнської комунікаційної кампанії «Віру в Збройні Сили України». Кожен з вас буде мати можливість висловити слова подяки та підтримки військовим. Отже, подякуємо кожному, хто стоїть на захисті України та ризикує своїм життям заради нас. Саме зараз ми запрошуємо вас до цієї акції. У нас відкритий мікрофон. Цей відкритий мікрофон буде працювати цілий день. Буде ставати більше охочих поділитися своїми думками, своїми враженнями, своїми словами подяки Збройним силам України. Власне, для цього ми зараз проводимо цей відкритий мікрофон, цей захід, щоб найперше вклонитися тим, хто захищає нашу державу, згадати полеглих, і також подякувати тим, хто сьогодні зі зброєю в руках захищає нашу державу. От нещодавно я відкривав шаховий турнір, традиційний вже 17-й шаховий турнір Кубок Мера. Він завжди проводився за участі і за організацією Михайла Петровича Кіпощука, нашого інструктора з шахів. Він сьогодні, як і багато інших жителів громади, захищає нашу державу. Тому дякуємо Михайлові, дякуємо всім захисникам. Запрошую всіх сьогодні до нам до цього відкритого мікрофону прийти, подякувати, побажати цього доброго нашим Збройним силам України. Дуже приємно приєднатися до акції і сказати свою позицію в тому, що ми підтримуємо наших захисників, наших захисниць, віримо в них, віримо в себе, віримо в єдність України. І цей тяжкий шлях, який ми проходимо до перемоги, ми пройдемо і переможемо. Дорогі в нашому серці воїни ЗСУ, ми вдячні вам за рішучість, незламність і відвагу. Ми любимо та чекаємо вас. Повертайтеся додому живими. Дякуємо Збройним силам України за те, що борються за нашу незалежність, відстоюють наше місце на світовій арені. Дуже дякуємо, віримо в вас. Ми віримо в Збройні сили України. Наші Збройні сили найхоробні, що обов'язково з нами буде перемога. Цю пісню присвячую всім захисницям України. Україна навіки жива.
наші захисники і захисниці, ми щиро дякуємо вам за ті дні мирні, які ми можемо проживати тут в тилу. І бажаємо вам повернутися додому живими, здоровими. І ми віримо в Збройні Сили України. Я дякую всім воїнам, нашим захисникам ЗСУ за те, що завдяки ним ми можемо спокійно спати вночі. Слава Україні! Від серця до серця одна Україна, козацький ще дух не погас. Сьогодні не впадемо ми на коліна, складний не постійний цих час. Слава Україні! Героям слава! Я вірю в Збройні Сили України, що вони переможуть Росію. Ми віримо в Збройні Сили України. Я вірю в Збройні Сили України, що вони переможуть Росію і вони у нас саме найкращі. Дякую Збройним силам України за те, що вони захищають нас, і всього їм найкраще, щоб вони були живі, здорові і повернулися живі додому. Я дякую всім воїнам нашої України, які захищають нас, і що ми живемо під мирним небом і на мирній землі, і хочу посвятити їм цей вірш. Коли закінчиться війна, розжарена від бомб земля воскресне. Ти знімеш себе автомат героя, і не секрет для всіх тепер воїн своєї України. Живи-живи, герої, для всіх, хто не прийшов назад, для всіх здати і вічно, і те за мене, що прийняли до себе хлопці, і тепер також, справді, на всі стоїть. На жаль, дитинство дітей Донецької, Луганської області опалене війною ще з 2014 року. Діти Луганщини, як і діти Донеччини, як і діти всієї України писали листи захисникам і захисницям нашої України. Поліна Тупікчина писала свій лист подяку Ірині Гордієвич, яка знаходилась в Греції 18 років. Жила безтурботним життям. Потім, як почався Майдан, Революція Гідності, вона приїхала в Київ. Після цього дівчина мріяла потрапити у батальйон «Айдар». Їхала на схід, а потрапила у батальйон «Луганськ-1». Цю книжку ми отримали, знаходячись уже тут, у місті Долина Івано-Франківської області. На жаль, через два тижні після цього, як отримали цю книжку, Ірина Гордієвич загинула. Вона уродженка Косіва Івано-Франківської області, але захоронили її на Буковині у місті Чернівці. Тож слава захисникам і захисницям нашої України. Слава героїням! Віримо в ЗСУ, віримо в перемогу. А наші люди, а українці, поки усні об'єднали.